Шебель. Право на краще. Шаришь. Когда шаришь про спорт. Aurora Developex. Помилка, Олександр Ус вивалюється 1-1. Як же ж не знову пробуває, який момент! Штанга, друзі! Значне, Владислав Рубаченко. Буде передача на правий фланг. Там вже пробуває і Кашин. Олександр Ус! 1-0, друзі! 1-0 Олександр Ус забуває. Попросив він цей м'яч. Ну, немає тут гостей. І забуває м'яч у нас. Анатолій Жихарєв. Забуває гол. 1-0. Ступацький віддає передачу. Удар. Ступацький б'є. Знову панч. Олександр Рубаченко, чи буде прибирати всередину, удар! Підіграв свого опонента, віддає знову на Виступацького, Виступацький простріл! І там треба пауза, друзі. Там треба пауза. Назад. Щербатюк на Виступацький відпасував! Який гол! Друзі, ось зіграла злий жарт з команди Developex. Михайло Щербатюк зараз забив сам. Хвилина до кінця зустрічі. Хвилину я можу замовчити, чисто дивитися матч, тому що дуже цікаво. Можна віддавати назад зараз. Митник намагається, обіграв, гол, передача, і це гол! Це аут буде для Aurora Team. Хтось. Без Митник, передача, Ус! Олександр Ус, 2-1, можна прибирати! Ух, який постріл! Знову! Щербатюк! Яка помилка могла б! Знову ліз. Який пас віддає зараз! Денис Митник з м'ячем! Денис Митник з м'ячем! Віддає передачу на Олександра Уса! Ус пробиває там! 20 секунд! Митник! Не забув! Думаю, Aurora Team та Developex. Рахунок 2-2, нічого. Шебель. Право на краще. Шаришь. Когда шаришь про спорт.